глядачів телеканалу М-Студіо. В ефірі програма «Громадський контроль». І наша сьогоднішня гостя Наталія Ганусич, завідувач сектору Державної регуляторної служби у Закарпатській області. Моє вам вітання. Доброго дня. Ну, хотілося б розпочати нашу розмову з такого питання. Можливо, не всі знають, що таке регуляторна служба, власне, для чого вона була створена, в чому її завдання, її головні функції. Так, Державна регуляторна служба, основні її функції – це державна регуляторна політика, державний нагляд, контроль, ліцензування, дозвільна система і дерегуляція. Державна регуляторна політика – це є регулювання відносин влади, державних органів влади, місцевого самоврядування, сільські, міські, селищні, обласні ради, районні ради. Це є регулювання відносин цих рад і бізнесу. Тобто у функції Державної регуляторної служби входить дивитися правильність прийняття рішень цих органів влади, щоб вони приймали рішення в відповідності до норм чинного законодавства, не перевищували свої повноваження і здійснювали регуляцію у тих рішень, вони приймають там податки, різні обмеження, щоб ці всі обмеження для суб'єктів, які вони несуть, щоб вони були в рамках чинного законодавства. Державний нагляд і контроль, Державна регуляторна служба являється одним з державних органів, який захищає бізнес, і в даному випадку, що стосується нагляду і контролю перевірок, ми здійснюємо контроль над органами нагляду, тобто над державними органами, які здійснюють перевірки, ми дивимося, щоб вони також не перевищували свої повноваження в здійсненні своїх функцій щодо перевірок суб'єктів господарювання і повідомляли про це завчасно суб'єктів господарювання і проводили усі свої, виконували функції в межах закону. Ну, розкажіть, будь ласка, про мораторій на перевірки. Мораторій на перевірки, так званий мораторій, бо мораторій – це взагалі заборона бізнесу перевіряти. А це був мораторій такий в скобочках, тому що хтось виходив на перевірки, а хтось мав заборону на виход перевірки. От з приходом 2019 року цей мораторій і ці всі законодавчі акти припинили свою дію з приходом 2019 року. І з 2019 року, відповідно, всі органи нагляду і контролю, всі державні органи, які здійснюють перевірки суб'єктів господарювання, мають право виходити на перевірки. А скільки часу тривав цей мораторій? Він був з 2014 року, якщо я добре пам'ятаю. І він був на один рік прийнятий, потім продовжували його дію, потім змінювали якісь частинки, там, на ту службу він розповсюджувався, на цю не розповсюджувався. Тобто були різні нюанси по його продовженню. Він продовжувався, але завжди в іншій частині. Ну, яка, власне, була мета основна встановлення цього мораторію? Для чого він був створений? Мораторій був встановлений для того, щоб суб'єктом господарювання зменшити тиск на їхню діяльність, щоб суб'єкти господарювання могли вести свою діяльність спокійно, тому що ми всі знаємо, що на перевірки були періоди, коли на перевірки виходили просто так. Захотіли – вийшли, захотіли там щось підготувати, зробити – вийшли до суб'єктів господарювання. Добрий день, я Вася, я хочу тебе перевірити. І з приходом 2019 року, навіть якщо мораторій уже і закінчив свою дію, то це не є так страшно. Тому що в нас вже є інтегрована інформаційна система, в якій є внесені всі перевірки суб'єктів господарювання. І у цій автоматизованій інтегрованій системі кожний суб'єкт господарювання уже станом на січень може знайти себе, чи є він на рік 19-й в перевірці, чи немає його, як йому бути, як йому готуватися. А скільки всього підприємств було включено до перевірок на 2019 рік? На 2019 рік планових було вище 110, позапланових 5404 і комплексних 30700 приблизно. Ну, розкажіть, власне, що будуть перевіряти, на що буде звертатись увага в першу чергу? В планових заходах, планові перевірки, це до 15 жовтня усі органи державного нагляду контролю, тобто Державна фіскальна служба, пожежники, екоінспекція, Держпродслужба, Держпраці, всі вони до 15 жовтня подають
план до цієї інтегрованої системи, вони туди затягують суб'єктів господарювання, яких вони хочуть перевіряти. До 15 листопада ця сама інтегрована система вже виводить, наприклад, якщо є три органи, які перевіряють одне підприємство, одного Іванова, то значить ці три органи не мають права йти до суб'єкта господарювання в роздільності, вони мають йти на комплексний захід. Щоб суб'єкта не відволікати від його господарської діяльності, не заважати його бізнесу, не спричиняти йому якісь надмірні впливові зовнішні фактори, тоді йде комплексна перевірка з усіх трьох органів до одного суб'єкта. Може таке бути, що суб'єкт господарювання відмовляється від комплексного заходу, він в такому випадку пише на нашу державну регуляторну службу звернення про те, що він відмовляється від комплексного заходу, ну, з якихось причин йому там воно не підходить. Тобто є певні причини, з яких він може відмовитись, має право, чи ну, вони визначені чітко ці причини? Нема, він виявив таке бажання, може йому там по графіку не співпадає, і тоді вже окремо йдуть всі служби. Ну, але, на мою думку, якщо вже суб'єкт хоче окремо, то це якісь корупційні вже вбачання за собою наслідком є. Зрозуміло. Ну, розкажіть, будь ласка, про планування перевірок і про саму процедуру перевірок. Про планування ми вже сказали, в інтегрованій системі планується все до кінця року і станом на 1 січня всі суб'єкти знають, де себе знайти. На нашому сайті drs.gov.ua є цей перелік. І, власне, вони можуть побачити, якого числа, в якому місяці до них на який квартал, так, якого кварталу прийде до них перевірка, все зазначено. Коли вже наступає цей квартал, то за 10 днів до дня перевірки, коли вже там орган нагляду, контролю собі сформував січень, лютий, березень, може в 3 місяці йти, він спланував, наприклад, на 30 березня, чи яке там може таке бути, то за 10 днів він повідомляє суб'єкта підприємницької діяльності про те, що буде розпочата така-то перевірка, надсилає йому повідомлення. Повідомлення надсилається або рекомендованим, або врученням, щоб було підтвердження для органу, що суб'єкт ознайомився із проведенням такого заходу. У повідомленні обов'язково має міститись період перевірки, з якого по яке числа, що не перевищує для великих 10, для малих 5 днів, не робочих днів. Не більше цих днів, це вже є порушення. Орган, який перевіряє, і кого перевіряють. От такі у цьому повідомленні обов'язкові вимоги мусять бути. Якщо відбувається перевірка, чи має право суб'єкт господарювання припинити, власне, вже в процесі перевірки? Так, може суб'єкт припинити перевірку, якщо орган, перевіряючий інспектор, порушує права цього суб'єкта господарювання. Наприклад, він, є в нього зазначений перелік питань по перевірці, він вимагає якісь непотрібні для перевірки документи. Тобто він уже десь починає щось там, якісь створювати, знову ж таки, бар'єри, перешкоди для цього підприємця. Тоді підприємець може припинити перевірку, сказати, що це не передбачено, так і так. Або якщо в процесі перевірки виявилося, що цей орган, який прийшов його перевіряти, на цей момент, коли він прийшов перевіряти, в нього нема уніфікованої акта. Перевірки, уніфікованого акта перевірки. Уніфікований акт перевірки – це свого роду такий перелік, який затверджує центральний орган їхній, не тут на місцях, а в Києві вони затверджують цей уніфікований акт, і в цьому уніфікованому акті йдуть перелік питань, які перевіряє цей орган. Якщо такого уніфікованого акту перевірки немає, то також суб'єкт може зупинити перевірку і як безпідставно, тому що для того, щоб прийти на перевірку, має бути план, має бути уніфікований акт, має бути повідомлення про перевірку. І посвідчення пред'являє інспектор, коли приходить до суб'єкта господарювання. Я так розумію, підприємець, перш ніж
в нього будуть проводити перевірку, якщо він знає, що ця перевірка буде відбуватися, повинен трошки підготуватись юридично, так? Можливо, навіть адвоката наняти, чи це не обов'язково. Тобто підприємець сам може це все почитати, знайти, що йому потрібно робити, які він має права, як можуть бути порушені його права, так? Я розумію? Так, от для того сьогодні є моєю метою довести до суб'єктів господарювання, щоб вони знали свої права. Їх права прописані в статті 10 Закону України про державний нагляд контроль. Я рекомендую всім суб'єктам господарювання, якщо не цілий закон прочитати про державний нагляд контроль, то хоча б статтю 10, де є їхні права, які чітко прописують, які права має суб'єкт господарювання. Він має право на відеофотозйомку, він має бути повідомлений. Він, перевіряючий, не має права вимагати від нього якісь інші документи, які не передбачені в переліку, на підставі якого він іде на перевірку. Є купа, ціла стаття на 3 сторіночки, де є права суб'єктів господарювання. І вони мали би це все знати і захищати свої права. Ну, власне, якщо права були все ж таки порушені, чи має він право от наняти адвоката і потім вже доводити якісь... Оскаржувати? Так, оскаржувати. Так, оскаржувати суб'єкти господарювання мають право перевірки. Саму процедуру, тобто повідомлення, оприлюднення в плані, чи було, чи не було, сам процес перевірки вони оскаржують до нашої державної регуляторної служби або до суду. А якщо вже сама суть питання перевірки по відповідному органу, то тоді оскаржують центральний їхній орган, Держпродслужби, наприклад, і або до суду. Тобто до нашої державної регуляторної служби вони оскаржують саму процедуру, процес перевірки, повідомлення, чи повідомили завчасно, чи прийшли надали необхідні документи, посвідчення, направлення, повідомлення, розпорядчий документ про перевірку. Якщо цього всього не було, було таких багато випадків, суб'єкти навіть говорили, ну, подзвонив, на заправці зустрілись, я прийшов на перевірку. Ну, да здрастя, яка тобто перевірка? Тобто є багато випадків порушень прав суб'єктів господарювання? Ну, тепер випадків немає, тепер вже більш-менш суб'єкти орієнтуються і хочуть знати свої права. Так? Обізнані, так. Вони знають, що приходить перевіряючий, треба мати журнал реєстрації перевірок. Його треба зареєструвати в журналі реєстрації перевірок. Якщо ти його сьогодні зареєстрував, то вже протягом року до тебе ніхто не прийде. А якщо ти не зареєстрував, то ти слідуючий прийде, не докажеш, що він був, якщо було неофіційно все. Прийшов на перевірку, подає документи, направлення, посвідчення, реєструється в журналі. Зареєструвався в журналі, все, проводить перевірку відповідно там 5 днів, 10 днів. Тобто, якщо ця перевірка була оскаржена, можливо, через деякий час буде наступна перевірка, так? Якщо була оскаржена на проведення перевірки, ну там уже як винесе, яке рішення, якщо суд, то суд, якщо орган вирішить, що порушив інспектор права суб'єкта, то тоді не буде перевірки, якщо інспектор порушив. А якщо суб'єкт був неправий, то ця перевірка просто буде чинна вважатися. Ну, розкажіть, будь ласка, про те, якщо все ж таки були виявлені якісь порушення, що чекає далі суб'єкта господарювання? Він повинен бути сплатити якийсь штраф чи що його чекає? Так, є штрафи, передбачені Кодексом про адміністративні правопорушення. Якщо державні органи нагляду контролю йдуть до суб'єкта господарювання на перевірку, виявляють якісь порушення, то вони, звичайно, виписують йому штрафи, приписи. Штрафи коливаються в кожного органу по-різному. Там від 1 до 150, від 800 до 1700 гривень. В кожного по-різному там в них, ну, розділені статті по кожному випадку окремо. Ми також, Державна регуляторна служба, якщо йдемо на перевірку до цих контролерів, також ми їм пишемо приписи, якщо знаходяться порушення, або вже складаємо протоколи. Чи бувають такі розбіжності у визначенні певних критеріїв? В критеріях, ну, не зустрічала я такого на практиці, що було. А можливе таке бути, якщо визначають розбіжності в суб'єкта і в органу перевіряючого по критеріям ризику є розбіжності. Наприклад, прийшов орган на перевірку і каже, в тебе середній ступінь ризику, ми до тебе приходимо один раз на 3 роки.
А суб'єкт каже, ні, у мене незначний ступінь ризику, я не згідний з тим, що у мене середній. Ну тоді він вже оскаржує до того центрального органу, який прийшов на перевірку і доказує, знову ж таки, що чому він так вважає. Там ціла методика розроблення цих критеріїв ризику по квадратурі приміщень, про пожежних різні визначення. Ну як часто, власне, відбуваються ці перевірки? Перевірки планові, позапланові, планові можуть відбуватися один раз на 2 роки, це високий ступінь ризику, один раз на 3 роки – незначний ступінь ризику і один раз на 5 років – це низький ступінь ризику. Ну і, власне, якщо пішла розмова про позапланові перевірки, розкажіть трішки про них. Що таке позапланові перевірки? Позапланові перевірки, є такий факт, позапланові перевірки здійснюються, є перелік, згідно якого можуть здійснюватись позапланові заходи. Це є звернення суб'єкта, звернення громадянина на суб'єкта господарювання. Прийшов у супермаркет чи за надавачем якихось послуг, йому надали послугу, громадянину не сподобалася послуга, незадоволений він оскаржує, чи продали старі продукти, він оскаржує, пише звернення до центрального органу тої служби, яка була, наприклад, Держпродслужба візьме, так? Купив зіпсований продукт, пише на Держпрод заяву про звернення. Там він обов'язково має зазначити, він має вже знати з того чеку, який він придбав, дані про суб'єкта господарювання, який надав йому цю послугу, код, прізвище, ім'я по батькові чи назва підприємства, і обґрунтовує в цьому зверненні, на що він скаржиться. І тоді тобто вже... по саме цим критеріям будуть вже перевіряти органи відповідні? Так, тоді вже центральний орган вирішує, чи він погоджує цю перевірку, чи він не погоджує, чи це вмотивована підстава, не вмотивована підстава. І тоді вже направляє центральний орган на перевірку того суб'єкта господарювання. Якщо громадян не задоволений результатом позапланового заходу, що робити? Ну, є такі, як ми знаємо, завжди є звернення, які пишуть постійно одні і ті ж люди, і вони завжди незадоволені. В законі це чітко прописано, що по одному і тому ж зверненню і скарга на одну і ту ж проблему до суб'єкта господарювання не може здійснюватися більше, ніж одного разу на рік. Не можна одно і то же перевіряти 2 рази. Якщо громадянин не задоволений перевіркою, він звертається ще раз, я не задоволений, то це вже немає далі. Законом чітко написано, що лише один раз перевіряється суб'єкт на позаплановий захід. Нема 2, 3 рази, 4. А про позапланову перевірку суб'єкта господарювання попереджають, чи це несподівано приходить? Про позапланову не попереджають. Тобто без попередження вони можуть прийти в будь-який час і перевірити те, що необхідно. Так. Так, я зрозуміла. Ну і, власне, про оскарження результатів перевірки ми трішки почали про це говорити. Власне, хто може оскаржувати результат перевірки? Суб'єкт господарювання має право так оскаржувати суб'єкт перевірки. Як це? Про саму процедуру трішки розкажи. Оскаржувати перевірки може суб'єкт господарювання, якщо він не згідний з тим, що написано в акті про проведення перевірок. Він також може в самому акті зазначити, із чим він не згідний, і підписати, що із зауваженнями напише, акт підписано з зауваженнями або акт підписано без зауважень. Якщо суб'єкт з чимось не згідний, він пише з зауваженнями, і відповідно вже, якщо є зауваження, то він же його оскаржує, цей акт про перевірки. Чи існує якийсь публічний доступ до проведення перевірки? Тобто хтось хоче побачити, як, власне, пройшла перевірка, десь в інтернеті, можливо, як це відбувається? Є така система? Сам процес перевірки побачити не можна, хіба що суб'єкт вів відеофотофіксацію, бо він, може, вбачав там процес перевірки, може піти в якомусь руслі неправильному. Тоді може бути лише в такому випадку, якщо є фото-відеофіксація. А інакше можна подивитися у автоматизованій системі,
про перевірки, і там буде по коду суб'єкт себе знаходить і видно, коли буде до нього здійснена перевірка. А сам процес перевірки лише якщо суб'єкт буде робити фото-відеофіксацію. А про результат перевірки проведеної? Про інформацію в інтегрованій на сайті. Є плани перевірок, є вже акти, робляться скан-копії актів, загружаються у базу, в програму. І по кожному суб'єкту можна побачити, що була така перевірка і результат перевірки. Чи було виявлено порушення, чи було накладено якісь адміністративні стягнення, чи були приписи. Все це є в автоматизованій інтегрованій системі. Ну, можливо, трішки більше про інтегровану систему, що там ще можна побачити, що цікавого для себе можуть там почерпнути об'єкти господарювання? Ну, можуть про перевірки, можуть почитати по подібним видам діяльності, знайти підприємства, подивитися, хто в них був на перевірці, які були виявлені порушення, і вже подивитися, ага, в мене це недопрацьовано, може я допрацюю, поки до мене не прийдуть і мені це не напишуть. Ну, можна попрацювати з програмою, з базою і зробити собі добре. Ну і, власне, що би ви наостанок нашої програми хотіли би побажати закарпатцям, зокрема, як громадянам, так і суб'єктам господарювання? Я бажаю суб'єктам господарювання знати і вміти захищати свої права та інтереси, не боятися захищати себе, коли приходить до вас перевіряючий інспектор, знати свої права. Стаття 10 Закону України про державний нагляд контроль. Дякую вам за цікаву розмову. Я думаю, вона була дуже корисною як для закарпатців, так і для суб'єктів господарювання. Ну а вам, нашим телеглядачам, я бажаю гарного настрою. Це була програма «Громадський контроль». На все добре.